Доброго дня! З вами компанія Makosh. І сьогодні розповім вам про Kalium Makosh. Це ефективне добриво, завдяки якому ви отримаєте високі та сталі врожаї на ваших полях. Думаю, варто розпочати з важливості самого елемента. Тож калій впливає на проходження вуглеводного та азотного обмінів, покращує синтез та транспортування пластичних речовин в рослині, посилює стійкість до хвороб та несприятливих факторів навколишнього середовища. Також калій покращує роботу ферментів і має безпосередній вплив на обсяг та якість сільськогосподарської продукції, збільшує вміст вуглеводів в технічних культурах, в олійних зростає вміст жирів та білків, а у плодово-ягідних культурах підвищується вміст цукрів та вітамінів, покращується їх товарний вигляд та лежкість. Підживлення озимих культур калієм значно покращує їх перезимівлю за рахунок накопичення вуглеводів. Тож для забезпечення оптимального калійного живлення рекомендуємо використовувати Kalium Makosh. Виготовляється на європейському заводі Лювена та фасується зручні беги по 500 кг. Має вигляд гранул неправильної форми розміром від 2 до 6,3 мм та призначений для внесення розкидачем. Добриво у своєму складі містить 42% калію, розчиненого у воді, 6% кальцію, 4% магнію та 10% водорозчинної сірки. Kalium Makosh рекомендуємо вносити під основний обробіток ґрунту у повній нормі від потреби. Також допускається внесення під весняний обробіток за умови дотримання оптимальних норм та строків внесення. Також потрібно слідкувати за кількістю вологи для уникнення негативного впливу хлору на молоді рослини. Найбільший дефіцит калію спостерігається на торф'яних та малогумусних піщаних ґрунтах, де застосування Kalium Makosh є необхідним під всі сільськогосподарські культури. Також можливе використання і на інших типів ґрунтів під овочеві, технічні та плодово-ягідні культури, що сприятиме отриманню високоякісних та щедрих врожаїв. Тож Kalium Makosh – це ефективне рішення для забезпечення ваших рослин оптимальною кількістю доступних форм калію, магнію та сірки. Замовляйте добриво у вашого персонального менеджера та отримайте стабільно високі результати ваших врожаїв.